Цими днями з'явилася інформація, що історія з райспоживспілкою у місті Іршава вирішилася на користь попереднього керівника. Однак, як виявилося, не без нюансів. Керівника поновили, а заступника та членів правління – ні. За словами голови райспоживспілки, правоохоронні органи, поліція та прокуратура не вживали жодних заходів для вирішення цієї ситуації. Зреагувало управління юстиції України, куди Іван Сокач надіслав скаргу. Було прийнято, що скасовано всі рішення по тих, які захватили райспоживспілку. Їхні рішення були скасовані від 6 жовтня і 12 жовтня їхніх. І нас поновлено на роботу. Однак на свої робочі місця допускають не всіх. Наприклад, заступника голови райспоживспілки та членів правління. Тепер кабінету нам, як ми викликали міліцію, нас відкрили кабінет, але мусить бути комісія для того, щоб зробити опис документів, які знаходяться нашого кабінету, що чи не пропали установчі документи, чи не пропали там на право власності документи на землю, інвентарні справи. За словами пана Лупака, 17 жовтня пройшло засідання облспоживспілки, де її керівництво визнало легітимними керівниками Івана Сокача та Сергія Лупака. Представники якраз цієї організації і мали прибути до спілки для проведення інвентаризації. Зустрічали їх і члени ревізійної комісії з вимогою перегляду перебування на посаді Івана Сокача. І чому Сокача поновили, тих не поновили? Мені просто цікаво. Значить, вибіркове ставлення. Ну, чому? Вибіркове ставлення, тому що в нас ще... Видно, не дійшли ми до тої демократії, яка є зараз у Штатах. Бо розумієте, ми всі прогнозували одного президента, а демократія американська показала іншого президента. Прибувши на місце, комісії облспоживспілки треба було виділити час на приватну бесіду з поновленим керівником, легітимними та нелегітимними членами правління. Чому справа організації, в якій декілька тисяч пайовиків, має вирішуватися за закритими дверима, не зрозуміло. Так раз почекайте, вас хтось приглашав чи як? Перше, ми маємо право бути на таких засіданнях. Так у вас права ще є обов'язаності, крім того, що... Але в нас є право бути на таких засіданнях, так. Ну, це не засідання, це не приватна розмова. Так, це не засідання. Розуміти, це приватна розмова. Буде, вас пригласять. Вас пригласять. Але ми маємо право. Це приватна розмова, дівчата. Кожен із службовців, які прокоментували ситуацію, наголошували, що керуються чинним законодавством. І приховувати їм немає чого. Однак, навіщо проводити утаємничені наради – питання.